Там, блін, капець. Ще грибники є, збирають гриби. А ми вже позбирали. Ось, дивіться, ой, яка красота. Капець. Ой, фу. Тепер помити, почистити. І скажіть, і я скажу. І щось зробимо. Пожаримо, поваримо, що-небудь зробимо. Капець, яка мокра. Як курка мокра, а? Як мокра курка. Коси заклала, бо зачіплювалася цей. Але і так, і так. Так і так зачіплювалась. Але куча емоцій. Все супер. Дякую нашим хлопцям ЗСУ, що ми можемо піти спокійно позбирати гриби. Ось, сосновий ліс, боже, яка красота. Це я не можу передати, ця камера не передає той вигляд. Дивіться, яка красота, яка красота. Це ж не передати ні словами, нічим. Які класні дерева і взагалі ліс. Хай він буде невеликий, але він наший. Дякую ще раз хлопцям, що вони дають нам змогу походити в нас, позбирати ці гриби і задовольнити дітей і себе. Так що, так. Підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте, поспілкуємося обов'язково. І їдемо додому, ще трішки покажу, як ми поїдемо додому. Поки що дивіться далі. Ще вдома покажу кількість грибів і поробимо фотки, так? Поробимо фотки з грибами. Можливо, повставляю сюди. Дуб цей шикарний. Ще один. І он попереду, де ми їхали по гриби. Дуб. Такий здоровий, класний. Ставочок. Води нема, повисохало, жара була, все повисохало, звісно. Ось, дивіться, який здоровий дуб. Взагалі. Такий, я не знаю, йому, мабуть, більше, ніж 100 років, а може і 100, мабуть, більше. Дуже він грубий і здоровий. Такий, ну класний взагалі. Так що дивимося далі. Ось наше село. Це ми тудою їхали. А це ми вже поїдемо трішки іншою дорогою. Великий ставок. Наші односельчани знають його. Також він вже трошки висох, він більший був. А зараз і води бачу менше. І він вущий став. Не такий вже він великий, як був раніше. Так що ось так. Дивимося далі. Ось яка красота. Яка красота. Ага, понятно. Поїдемо ми трішки через село і трішки вам покажу. Але я буду, ну так, показувати, як з цього. Як я сижу. Ну я сижу трохи боком, але нічого. А тут що робиться? Оце то да. Андрійович, ну, каже, краще ми б на прошки поїхали. Це капець. Да. Тут муляки нанесло добряче, звісно. Це прийдеться пхати. А-а-а! Все. Мені теж злазити? Треба злазити. Не хочу в болото лізти. А то капець, а Зубрик молодець. Так. А? Ай, блін, капець якийсь. Та сиди. Та сиди. Сиди, твоїх 18 кг нічого не поможе. Ще туди йде дорога. Ну там під горбок вообще конкретно. Налипло на цей, на колеса. Головне не кинути в болото телефона, а то все, ерунда. О, дивіться, класно, хтось в таку вставок живе, город вставок. Так, розвертаюся. Синочка, перецягопуйся. Та тут його перелазь. Ой, красота, звісно. Да, це там болото, звісно. А там потомилися хлопці? Не дуже. Ну там болото конкретно. Може хтось побачить свій будинок, свою вулицю. Радості капець. Дивіться, в нього на пашці що болоточко мати. Але прикольно. Фух. Я вам кажу, емоції зашкалюють. О, дивіться, яка красота. Хтось зробив собі цей також цих журавлів. Прикольно. О, ставок. І лебеді. Зараз ми поїдемо. Так хотілося б побовтатись, звісно, в ставку. Та-да. Ой, 100 років тут не була. Але класно. Ще туди вуличка йде. Якщо зупинити, я пообідала. Також кілька хат. А оце тут гребля, а з цього боку, і вона купала колись робили, як я мала була. Ось. Тут навіть і поляна ось осталася ще. І вона купала колись було, заросло вже все в підроні бабці. Тут у нас гребля. А де гребля? І гребля заросла. А що, ми вже проїхали? Вже не бачу. Ми проїхали і греблі. Позаростало все, що ніфіга не видно. Так що ось так, трошки екскурсії по селі. Лебеді, красота яка. І качки, мабуть, ці дикі. І там ціла купа вже на цьому. А, хтось корови ще жене. О, друзі твої, так? Да? Це оцей його Рома? Ні, Ярик. Це Ярик? А як його звати? Це Ярик наговорив? А? Буду, мабуть, так краще буде. І подивимося трішки нашої вулиці. Да, з лелеків гніздо, вже повилітали лелеки, вже пора. Вже, в принципі, така пора, що вони там вже повиростали. Також давненько не були на цій вулиці. Ну, нещодавно, в принципі, їздили. Вже Гавчик сраку возе. Гавчик, сраку везеш? Хлопці забрали до себе. Бо отут і собаки є, і коти чужі є. І щоб не його не покусали, не він не шкоди не наробив. Ще воно цуцик маленький якийсь сидить серед дороги. Сюди ще є вуличка. Ну там тільки кілька хат. Сидить, чешеться, не щоб тікати, а воно ще чухається. Яка дрібнота. Ой, ой. Рулимо далі додому. Так, все помінялося, звісно, від того, як була мала, тут ходила, то вже змінилося. Що? Тут, може, поні побачимо, тут в когось є поні. Да. Якщо вони будуть пасти знов так. Ось тут дуже лелека построїла цей, побудувала гніздо. Ось дивіться, як ставок. Прям в городі, класно. Ой, дощ капає, чи що? Чи пташка какнула? Так, класно, ставок, дощ, треба пакета вдівати на телефон, то намокне. Красота, звісно. Туди ще теж є вуличка. Можна виїхати коло магазину прям. Прям можна виїхати коло магазину. Ось дівчатка, курчатка ходять. Красота. Нема, не видно. Видно, де діти є, бо то велики, то і іграшки, то одежа постірана маленьких дітей. То видно. Нема. Може ще не вигнали, а може вже її нема. Який собачка сидить. О, ну собака ще теж якийсь здоровий стоїть. Прикольний цей. Поштова скринька. А? Собака, бачите, який там здоровий. А ми Гавчика сховали, щоб ніхто його не дьорнув. Оба, оба. Оба. Добре, що ми його забрали. І красота. І ми маємо вже 8:45 ранку. І нам ще трішки треба додому доїхати. Ще, мабуть, 1,5 кілометра. І ми будемо вдома. а туди вже в центр село. Туди в центр село, а сюди нам додому. Ось так. І ми будемо вже вдома. А дядя Коля ремонтує машину. І наша зупиночка. І все, ми вже на фінішній підемо прямій зараз. І все. Це вже точно я вам вже покажу вдома результат нашого збирання грибів. І все. Так, погнали ми додому. Це туди ще одна вуличка йде. А це вже наша фінішна пряма. Все, ми погнали. Покажу вдома результат пошуку грибів. Ось такий гойтазик у нас получився. Здоровий тазик получився цих грибочків. Перечистяться, перемиються, переваряться і буде цей. І в мороз кинемо, і буде красота. Так що ось такий у нас урожай. Емоцій ціла куча. Ну це все треба буде перемивати, перебирати. От, це ми завдання дамо матері, хай займається. А ми будемо чимось іншим займатися. Так що ось такі в нас вийшли збір грибів. Все, красота.